Вітаю в ефірі «Зона ризику». За останні роки у дорожньо-транспортних пригодах гине більше людей, ніж у світових війнах. І третина аварій – це наїзди на пішоходів. Цього року в області сталося 95 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. 15 з них загинули, 86 – травмовані. Як надати першу допомогу і запобігти нещасним випадкам сьогодні у нашій передачі? Отже, панове, яка основна, на ваш погляд, причина аварій на пішохідних переходах? Анатолій. Доброго вечора. Я, на мій погляд, і виходячи з моєї практики, основна причина дорожньо-транспортних пригод на пішохідних переходах – це недотримання правил дорожнього руху учасниками дорожнього руху. Я зразу звертаю увагу наших глядачів, що учасники дорожнього руху – це є як водії, так і пішоходи, тому що вони приймають участь у цьому дорожньому руху. Причому ці порушення, як правило, грубі, про які всі знають, що так не потрібно робити, але так роблять. Петро Сеславович, чи веде служба автомобільних доріг моніторинг тих аварій, які трапляються, власне, на пішохідних переходах і неподалік від них? Ну, ми ведемо моніторинг всіх видів дорожньо-транспортних пригод. От, і по нашій статистиці, ну, я не буду далеко забігати, тільки останніх 2 років кількість дорожньо-транспортних пригод з пішоходами у нас 8% від всіх дорожньо-транспортних пригод. От, або, якщо перевести в ДТП, 30 ДТП. Уже не всі, це не так багато. Не так багато. Не третина. Ви дуже сказали велику цифру, і я дуже сумніваюсь в цій цифрі. Але третина – це по Україні? Ні, і по Україні також не буде, тому що Україна складається з областей, а якщо в нас 8%, то і в других областях, очевидно, воно плюс-мінус, но третина – це дуже багато. Уже це статистика перебільшена. Це дуже багато. Юрію, як вважаєте ви? Ну, дивіться, я представляю громадську організацію «Дорожній контроль Тернопіль», і, скажімо так, дана громадська організація не відслідковує такої статистики. Ми, звичайно, стараємося бути в курсі подій, що відбувається по змінах законодавства, що відбувається в подіях, що стосується водіїв. Але от щодо статистики ми такого не слідкуємо. Але активісти громадської організації «Дорожній контроль» також не залишаються осторонь. От в який спосіб ви можете зменшити кількість цих аварій і їх попередити? Ну, тут, можна сказати, ведеться тільки така робота. Ну, в нас є активісти, які ведуть відеоролики, які якусь роз'яснювальну роботу. Громадська організація в основному не націлена на те, щоб проводити якісь тренінги, роз'яснення іншим учасникам дорожнього руху. Тобто основна ціль – це йде об'єднання водіїв для захисту своїх прав, для допомоги на дорозі, спілкування з працівниками Державтоінспекції, а також, ну, от інші такі речі взаємовиручки одне другому. Організація називається «Дорожній контроль Тернопіль». Так. Перед вами прапор, на якому карта усієї України. Так, абсолютно вірно. Дана громадська організація набула досить великої популярності. Вона зародилася десь орієнтовно з 2008 року по всій Україні. Є осередки в Києві, Тернополі, фактично по всіх областях України. Ось, ми створили свою громадську організацію офіційно на теренах Тернопілля з активістами, які всі є виходцями з Тернопілля. Це жовтень 2012 року. Ось. Можливо, ваші колеги в інших областях ведуть статистику, власне, що вони думають про аварії на пішохідних переходах, ну, про збитих пішоходів? Розумієте, аварії – це завжди така досить болюча тема, тому що однозначно при аваріях йде якийсь травматизм, шкода майну, люди втрачають життя. І, ну, цю проблематику, вона нас стосується як водіїв, проте, ну, кажу ще раз, мені невідомо про таку статистику зі сторони громадської організації, не можу сказати. Але про це відомо співробітникам Державної автоінспекції. От, власне, що це за аварії, хто потерпілі, хто винуватці, ми запитали у начальника сектору профілактичної роботи управління Державної автоінспекції Василя Барановського. Такі дорожні транспортні пригоди трапляються в осінньо-зимовий період, так як
погодні умови ускладнюються, йдуть опади дощу, відповідно, проїзна частина стає мокрою і при зустрічному роз'їзді видимість водія зменшується. Через кого трапляються аварії на пішохідних переходах найчастіше? Через вину водіїв чи пішоходів? Ну, загалом, якщо ми беремо наїзд на пішохода на пішохідному переході, звісно, це з вини водія. Хоча, якщо взяти відповідно до правил дорожнього руху, пішоходові заборонено різко виходити на проїзну частину, навіть якщо він знаходиться на пішохідному переході. Тобто він має впевнитися в безпечності свого переходу. Але коли в нас проходив тиждень безпеки дорожнього руху, і ми виїжджали з телебаченням саме працювати по таких, була так звана операція «Пішохід», ми виїхавши на вулицю 15 квітня, і там ми могли бачити таку картину, де саме пішоходи переходять вулицю поза межами пішохідного переходу, чим наражають себе на небезпеку. За дане порушення, відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, штраф сягає від 55 гривень до 81 гривень. Наїзд на пішохода – це вже є дорожньо-транспортна пригода, і по даному факту рішення приймає суд. Всі дорожньо-транспортні пригоди – це є люди, які вже отримали посвідчення водія, мають право керувати тим чи іншим транспортним засобом. От відповідно, за кожне порушення правил дорожнього руху несуть відповідальність. Ми, як працівники міліції, зобов'язані оберегти цього водія. Правий він в цій дорожньо-транспортній пригоді чи винуватий, звісно, ми не можемо допустити для того, щоб люди чинили самосуд, так як це є незаконно. От, які подальші хід цієї справи, це відповідно, це вже йде в судовому рішенні. Як прийме рішення суд, так в подальшому буде розвиватися ця справа. Отже, на жаль, Анатолію, ми не володіємо статистикою, скільки оштрафованих пішоходів і водіїв. На жаль, такої статистики на сьогодні у нас немає. Але я почула, що ви не згідні все ж таки зі статистикою по Україні. Так, я буду оперувати офіційними даними. Це дані Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем Міністерства внутрішніх справ України. Значить, за минулий рік, 2012 рік, в ДТП, пов'язаних з наїздом на пішоходів, загинуло 1900 пішоходів. Це дуже велика цифра і, скажімо, важко навіть уявити. І 9934 пішоходи були травмовані. На тому ж сайті Центру безпеки дорожнього руху дані з 2006 року, тобто я порахував, що за цей час в Україні на пішохідних переходах загинуло близько 16 тисяч осіб. Вдумайтеся в цю цифру. Це фактично більше, ніж загинуло в Афганістані. Як би там не було, тобто в мирний час гине така велика кількість людей. І знову ж таки, чому я не погоджуюся з даними в нас служби доріг, все-таки Центр безпеки дорожнього руху вказує, що на пішоходів припадає близько 40% всіх ДТП з смертельними наслідками і близько 30% травмувань, що виникають внаслідок дорожніх аварій. Тобто, якщо взяти всі дорожні аварії, то 30% вони пов'язані там, де є травмовані. Тому ми не беремо просто зіткнення транспортних засобів і так далі. Так, їх також є велика кількість, але там, де є травмування, то 30% пов'язано з пішоходами. 95 дорожньо-транспортних пригод, 15 загиблих і 86 травмованих. Статистика, яку я озвучила на початку, це статистика ДАІ. Ну, це статистика в нас по області. Я привожу дані по всій Україні. Ну, причому, отже, вже можна щось порівнювати Україну. Так, можна порівнювати, по-перше. По-друге, слід зазначити, ну, і будемо об'єктивними, що Тернопільська область в цьому плані, вона одна з найблагополучніших областей в цьому напрямку. Ну, звичайно, це є об'єктивні і суб'єктивні причини. Об'єктивні – це навіть кількість цих самих транспортних засобів. Причому от зростання кількості дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних з пішоходами, ну, в принципі, напряму пов'язано з зростанням кількості транспортних засобів, по-перше. По-друге,
скажімо, зменшенням віку водіїв, я би це так назвав. Тобто за кермо інколи сідають абсолютно недосвідчені особи, плюс те, що все-таки не проводиться належної виховної роботи. Це а, також Анатолій, Василь Барановський сказав, що усі ті, хто збивав пішоходів в нашій області, це були люди солідні, які самі можуть відповідати за свої вчинки. Але знаємо, що в інших областях буває, що за кермом син. Взяв машину в тата, розбив машину, збив людину. Тоді яка відповідальність власника авто і оцього сина, який накоїв їх? Значить, ну, перше, цей син, який сів за кермо, ну, виходячи з наслідків цієї дорожньо-транспортної пригоди, тут буде або кримінальна відповідальність, або адміністративна. Якщо мали місце тілесні ушкодження середньої тяжкості, це однозначно кримінальна відповідальність. Тобто в такому випадку порушується кримінальна справа за статтею 286 Кримінального кодексу України. Якщо цій особі виповнилося 16 років, тобто це відповідальність за даний вид злочину, вона несе кримінальну відповідальність незалежно від того, яким чином вона заволоділа транспортним засобом. Тут ще може бути один нюанс. Якщо ця особа викрала транспортний засіб, то буде ще одна стаття Кримінального кодексу – незаконне заволодіння транспортним засобом. Якщо все-таки йде мова про те, що батько, ну, машина батькова. Цивільним кодексом в нас передбачено відповідальність власника джерела підвищеної небезпеки за шкоду, спричинену цим джерелом. Тобто автомобіль – це є джерело підвищеної небезпеки, і власник джерела, в даному випадку батько, буде нести відповідальність за майнову шкоду, завдану цьому пішоходу чи цій постраждалій особі. І Романа Мар'яновича, аварії, які трапляються на пішохідних переходах, вони найбільш травматичні. І от озвучили статистику, скільки людей гине, так? От, власне, чим небезпечні ці аварії? Які травми отримують люди, які потрапляють під колеса авто? Ну, перш ніж відповісти на це питання, я все-таки, я кажу, доб'ю питання статистики. От ми всі слідкуємо, звичайно, за політичними подіями. Я, наприклад, вчора включив канал ТСН. І там таке враження, що як репортаж з поля битви. На дорогу країни сталося 79 ДТП. Увага, вдумайтесь, цифри, загинуло 14 людей. Вчора була така погода, 14 людей загинуло. І то знову статистика дуже елементарна, додаємо, кожен десь в мозгах включає в себе калькулятор, тиждень, місяць, 7-8 тисяч. Ота афганська компанія, про яку ми казали, нас війни на дорогах. Повертаючи до вашого питання, я скажу вам, звичайно, що якщо говорити про водія і про пішохода, так же ж, що може отримати, давайте з водія почнемо. Багато факторів залежить від того, на якій швидкості їхав, як гальмував, в що вдарився, наприклад, маса механізмів. І тут, скажімо так, частіше всього бувають більшості випадків травми грудної клітки. Особливо це тоді у водіїв, які не хочуть наїхати на пішоходи. Не хочуть наїхати на пішоходи, гальмують. І що дуже погано, звичайно, що забувають мати пасок безпеки. Повірте, він має дуже велике значення, цей пасок безпеки. І я в своїй практиці, будучи анестезіологом, бачив безліч пацієнтів, які отримали важкі травми грудної клітки, подеколи несумісні з життям. Що це означає? Первинне ураження, так ми звали, кажемо, забій серця, розрив масивних судин. Може бути монотравма, яка фактично кваліфікується як травма несумісна з життям. Що буває ще? Буває черепно-мозкові травми. Травми черепно-мозкові відкриті, закриті, знову ж таки, в залежності від різних факторів. От, і з пошкодженням шийного відділу хребта. Це ще один невдала комбінація. Наступне, що може бути, це травми кісток тазу, перелом з повністю, з порушенням їхньої цілісності і травми кінцівок. Відносно пішоходів, знову ж таки, як збивали, як гальмував, якою частиною машини вдарили. Звичайно, що ви бачите ці випадки, ця дівчинка, яка загинула, вона отримала травму несумісну з життям, там була ще й важка черепно-мозкова травма, я спілкувався зі своїми лікарями швидкої, там не було кого рятувати. Пригадуйте цей випадок, який резонансний був. От. Тут можуть бути і політравми. І потім в нашій дискусії ми підійдемо до того, як діяти в цій ситуації, коли пішохід отримав травму, це
дуже велике поле для таких дискусійних питань. Такі складні травми, і чи досить буде оцієї аптечки, щоб надати першу допомогу? І взагалі, чи варто її надавати до приїзду лікаря? Адже досить часто дії ще більше шкодять, ніж бездіяльність. Так, ви знаєте, я почну оцю дискусію, власне, завдали це питання. З того, яка готовність по першій допомозі, є такий термін перша медична допомога, хоча зараз більше вживається до медичної, але мені більш подобається перша медична. Все-таки, якщо надають допомогу, це вже якась медична, правда ж? Отож, як вчать водіїв автошколи? Перед тим, як ти до вас на телебачення, я мав зустріч з фактично з директором Тернопільської автомобільної школи Всеукраїнської спілки автолюбителів панією Грецькою Галиною Орецівною. Спілкувався також Ольгою і Миколаївною Патолою, вона є лікар, фактично, яка вчить цю допомогу. Там є заняття, значить, є 4-годинний цикл занять. Я спілкувався не тільки по програмі, яку вони виконують, а по тих елементах навчання, де вони фактично, що вони вчать тих водіїв по першій допомозі. Я вам повинен сказати, таку статистику цікаву, Я цікавився, що виявляється, в нас є ще й приватні школи. От назви такі, Двигун, Титан, Форсаж. І по офіційній інформації я почув відповідь, що там взагалі не вчать першої допомоги. Взагалі вони підходять, отримуючи там відповідно посвідчення, не знаючи основ надання першої медичної допомоги. Що потрібно знати водію, тому, хто став учасником цього ДТП? Є таке золоте правило в медицині, воно для них має спрацьовувати безальтернативно, не нашкодь. Якщо тезисно, щоб я не забирав багато часу, бо в нас є багато людей в цій студії, я повинен сказати, в першу чергу, що треба зробити? Оцінити місце ДТП, забезпечити по можливості, така словесна тавтологія, безпеку. Що для цього треба? Виставляємо знак, ви знаєте, чудово, автомобіль, так же чи ні? Далі, ми повинні визначити кількість потерпілих, якщо там є декілька потерпілих, залучити ще одних людей для того, щоб нам допомагали. На цьому фоні бачимо, що є ситуація критична, хтось в дуже важкому стані. Ми бачимо, що людина сікає кров, якийсь перелом. Не чекаючи нічого, довіритись комусь, зателефонувати на екстрену медичну допомогу. Зараз вживаємо терміни швидка, в нас знаєте, екстрена медична допомога. Де чітко сказати, де сталося, що сталося, скільки потерпілих і що ми робимо до приїзду швидкої. Швидка, повірте, буде дійсно швидкою, якщо ми це скажемо. Наступне, що потрібно, що можливо навіть так, що не робити. В першу чергу, якщо місце є небезпечне, ну, палає, там ще щось, машина ще, звичайно, ви наражаєте на безпеку. Якщо не маєте можливості усунути, бути наступною жертвою. Тому безальтернативно спрацьовує принцип, про що ми колись, пам'ятаєте, казали в іншій дискусії, особиста безпека є на першому місці. Після того, якщо потерпілий вимагатиме допомоги, давайте розглянемо сценарій. Ми навіть перед початком нашої ефіру казали, якщо ДТП на вулиці лежить, проїжджа частина людина. Якщо вона лежить, скажімо, і нам не потрібно, скажімо, проводити реанімаційних заходів, і ми зробили місце безпечним, краще його не чіпати. Якщо він дихає сам, якщо хоч свідомості немає, принаймні, але він дихає сам, то краще в цьому положенні не чіпати, можливо, десь надати допомогу в плані зупинки кровотечі, там, імбобілізації кінцівки тощо. Якщо ж мова йде про реанімаційні заходи, невідкладну допомогу, то, напевно, треба все-таки цим пацієнтом займатися і, можливо, навіть перемістити його, але всіма такими пересторогами, не завдавши наступної шкоди. Якщо цей, два слова, вже скажу, завершу, якщо цей водій знаходиться в автомобілі, подумаємо про те, що якщо ми можемо і треба його евакуювати з автомобіля того, тому що незручно давати допомогу, навіть реанімацію, думаємо не про автомобіль, ламаємо все, що можна, для того, щоб не травмувати додатково пацієнта, цього потерпілого, і евакуюємо назовні з початком наших реанімаційних заходів. Ми вже трошки забігли вперед. Але що все ж таки має мати з собою водій на випадок, якщо трапиться? Так? Поки що ми тільки з'ясовуємо причини і профілактику. Шановні колеги, так? Дуже важливо поговорити про цю аптечку. Я взяв її в студію. Це аптечка класу А, знаєте, типу А, бо є ще типу Б, коли є не менше 9 потерпілих, там, ну, це автобуси мають, там є більше амуніція. Я повинен сказати, що дозволю собі, в силу того, що я багато років працюю з екстреною допомогою і зараз як викладач, я покажу на камеру, я скажу, що я критикую цю аптечку. По її комплектації абсолютно я критикую адекватно. Подивіться, ось тут половина перев'язочного матеріалу, я сам, як кажуть, доложився до того, що я їх тут от вклав. Наприклад, ті самі бінти. Тут ще потрібен термометр, потрібен нашатирний спірт, потрібна питна сода, потрібний вазелін. Тут немає дуже важливого моменту. Ми думаємо про те, що може бути під час ДТП. Напевно, я даруйте на слові, скажу, не якісь там кишкові розлади, а в першу чергу якась кровотрата, кровотеча, переломи тощо. Отось є шок, є больовий шок. Має бути знеболюючий засіб.
До 2007 року в цій аптеці знаходився, напевно, вам відомий такий наркотичний опіат, який називається наркотичний енергетик, називався бутрофенол тартрат. Це фірма Горлівська Стерол випускала цей препарат. Він мав потужну знеболюючу дію, більше, ніж морфін. Він мав властивість навіть регулювати серцеву діяльність, підйому тиску, покращення вентиляції легень і маса інших позитивів. Він щез з цієї аптечки по тій причині, ну, кажуть, що нібито наркомани ось знаходили цей препарат. І немає. Зараз є от банальний ампулка анальгіну 2 мл, яка абсолютно в цій ситуації не може бути ефективною. Тому я думаю, що потрібно повернутися. І причому, що ця фірма Стерол, я знаю, постійно знижувала ціну цього препарату. Його на сьогоднішній день немає. Ще раз кажу, дуже мало перев'язочного матеріалу. Дуже відрадно, що є жгут. І я хотів би, щоб кожен водій, вийшовши в самостійне плавання, як в статусі водія, міг чітко знати, як користуватися артеріальним жгутом, як його накладати. Не така проста техніка. І це і дійсно тимчасовий ефективний метод зупинки кровотечі. Ну і все інше, що я хотів сказати про автошколу, я спілкувався. Дуже приємно, що в нас є розуміння. Вони до мене звернулися, щоб я допоміг трошки ці матеріали, як кажуть, усучаснити. Є домовленість про те, що ми їм допоможемо придбати за їхні кошти муляж, вони не мають муляж для здійснення реанімаційних заходів. Тобто там є бачення перспективи навчання водіїв. Вони відчувають, що водіїв треба вчити дуже потужно, тому що водій деколи може бути першим утівником при цих ситуаціях, про що ми дискутуємо. Водіїв Тернопільщини сьогодні в нас студії представляє Юра. Я думаю, що він також має що сказати. Юрій Богданович. Ну, дивіться, Дорожній контроль Тернополь як організація вирішили провести цього року на День автомобіліста таку акцію разом з іншими громадськими організаціями. Я тут, правда, записав через те, що, щоб когось не забути. Це не стільки важливо, з якими саме організаціями. Це і Смотра Тернопіль, і Рейсінг Тім Тернопіль, і BMW Клуб, і Гольф Клуб, і Драйв 2, і Furious Angel. Тобто ціла суть акції. Суть акції називалася акція «Небезпека на дорозі, лице держави». Ми хотіли звернути увагу таким демократичним способом влади, тих людей, які мають відношення до безпеки на дорозі, це і дорожні служби, і Державтоінспекція, і тих самих пішоходів, інших водіїв, щоб вони, скажімо так, звернули свою увагу, що дійсно, ну, дійсно ми маємо факт, і пан Анатолій це казав по статистиці, що дорога є дуже великим джерелом небезпеки. От. І якщо водій ще хоча б якось захищений в цьому металевому кожуху, тим більше, що зараз автомобілі мають більше ступенів безпеки, є тормозна система значно сильнішою, є аєрбеги, то пішоходи в даному такому протистоянні, там достатньо, ну, елементарного там навіть дотику, щоб пішохід впав і завдав собі досить суттєві травми. Ось, чи є зворотній зв'язок? От провели ви акцію, і чи щось змінилося після неї? Чи вас почули? І, власне, якщо почули, то хто? Ну, дивіться, пані Валентина, ми, скажімо так, акцію провели для того, щоб на цьому, ну, на цій проблематиці наголосити, ну, щоб звернули на неї увагу. Потім слідуючим кроком, ну, і плюс до акції долучилися ще інші громадські організації, пов'язані з автомобілями. Другим етапом було те, що ми відправили ряд запитів в Державтоінспекцію, і, наскільки я знаю, у нас є цілий підрозділ, який займається дорогою і розміткою на дорогах. Вони теж мали працювати з дорожньою службою. Тобто робота проводиться, скажімо так, ну, в руслі демократичних, от таких, що ми можемо зробити такими діями, як громадська організація. Ми не можемо когось заставити, ми не можемо проконтролювати, але ми можемо на цю проблематику, скажімо так, загострювати увагу, що ми і робимо. І тепер, напевно, до Петра Циславовича. Писали звернення, дорожній контроль і інші організації. Що, власне, думає ваша організація про ті пішохідні переходи, які з них є найнебезпечнішими, оскільки моніторинг все ж таки проводиться? І от чому в Тернополі так мало підземних переходів? Адже, на мою думку, вони найбезпечніші. Так. Служба автомобільних доріг, вона обслуговує в основному позаміські дороги.
От, іноді ми входимо в міста, районні центри, але в основному наші всі дороги знаходяться поза межами великих міст і населених пунктів. І наша статистика гласить в основному, що ДТП з пішоходами створюються не на пішохідних переходах. Таких, що на пішохідних переходах, я по пам'яті за 2 роки можу тільки сказати про одне ДТП, це у Білій, в районі КАМАЗ-центра бувшого. Оце був одне ДТП прямо на пішохідному переході. Інші ДТП були завжди так, за 50 метрів, за 30 метрів, за 80 метрів. Людина йшла не перпендикулярно до дороги перебігала, а перебігала продольно дороги. От. І основною виною скоєння цих дорожньо-транспортних пригод були лише, я би сказав, неврівноваженість пішоходів от, і порушення, просто грубе порушення правил дорожнього руху. Петре Циславовичу, не раз також помічала, що є пішохідний перехід, він в одному місці, а люди постійно переходять в іншому місці. От, власне, чому так складається і хто проєктує переходи саме в цих місцях, знаєте, де люди переходити не хочуть? Взагалі, чим керується проєктант? Ви знаєте, проєктант керується добре, але не враховує менталітет наших людей. Ну, наприклад, у нас ми побудували за своє життя 2 пішохідних підземних переходи. Це в районі Оріона завода при виїзді на Збараж і в районі Великої Березовиці, в кінці села Велика Березовиці. Ви, якщо б хтось хотів подивитися, скільки пішоходів переходить в ці підземні переходи і скільки бігає поперек дороги, то я думаю, статистика була б 1 до 100, не менше. Тому що ні в той пішохідний перехід, який задовільняє всі вимоги біля Оріона, ніхто не дуже хоче туди щось іти переходити, а всі підуть вище сюди до самого заводу і перебіжать між 2 пішохідними переходами. Таке саме в Березовиці. В Березовиці підземний пішохідний перехід. Його спеціально били, лампочки викручували, розбивали, ми знову відновлювали, знову розбивали. І ситуація така сама. Людина перейде прямо через дорогу, яка має 4 смуги, що заборонено правилами дорожнього руху, а в підземний пішохідний перехід ніхто не піде. Я б назвав це грою, як говориться, в рулетку. І вона зачасту не буває, як говориться, на боці пішоходів. Попадає і пішов багато у Березовиці, це і місце концентрації ДТП. Що ми там вже не робили? Ми вже її освітили вздовж поперек. Там вже як освітлення таке, як говориться, в Бельгії. Що дорога світиться 4 фонаря з однієї сторони, 4 фонаря з другої сторони, і все освітлюється. Все рівно, як говориться, ДТП є, ДТП трапляються, тому що людина не йде на пішохідний перехід. Вона переходить поза пішохідним перехідом. Петро Циславович, а чи ефективні лежачі так звані ті поліцейські? І що ефективніше? Чи цей поліцейський лежачий, чому вони у нас такими вибоїними? Чи ліпше все ж таки поставити регулювальника, якщо там поруч школа, наприклад? Лежачі поліцейські, ну, це є такий захід, як говориться, зменшення швидкості. Ну, це є примусовий захід. Це все рівно, що викопати ямки або їх не заробляти. І зробити дорогу з ямками. Ефект буде той самий. То наше тоді ремонтувати дорогу, щоб потім поставити горба на ній, щоб на тому горбі машина підскакувала, оцей тролейбус, і зараз їздять у нас по Тернополю, кожен раз підскакують, дорогу, як говориться, знищують. От, людей струшують. Як би не було, це... Якщо ДТП відбувається не через підвищення водіями швидкості, а через неуважність пішоходів, то, напевно, і не потрібні лежачі поліцейські. Ні, вони, можливо, десь потрібні. Десь біля шкіл, десь в такому місці, де це саме. Але не в центрі міста зробити, як говориться, 2 горба і дивитися і з боку, дорого, як на цих горбах, на добрій дорозі підскакує тролейбус і, як говориться, трусить людей. Це не вихід, тому що в даному місці швидкість ніколи не була велика. А в місті в нас стоїть швидкість не більше 50 кілометрів. Якщо дотримуватись правил дорожнього руху, то не потрібно робити штучні перешкоди і перепони. Тому що це при ДТП, при нормальному ДТП, я далекий від того, що винним буде дорожня організація, яка створила цю штучну перешкоду.
А що можна сказати про світлофори, які супроводжуються звуковими сигналами, на яких є кнопки, і де є досить багато знаків, які попереджають про те, що цей пішохідний перехід можуть переходити діти, сліпі, глухі? Це добрий захід. Він для всіх людей, і для зрячих, і незрячих, і для глухих, і для, говориться, і неглухих. Все вказує, тому що люди стоять іноді на пішохідному переході і не бачать самого світлофорного об'єкта. Але ви подивіться, як наші люди ходять через той же самий пішохідний перехід. Процентів 60 дзвонять на мобільний телефон. Якщо людина переходить сама, а водій повинен її пропустити на такому пішохідному переході, то вона не подивиться наліво і направо. Вона буде йти тихенько і перейде поважно всю дорогу. Но в даному випадку люди забувають, що все-таки дорога – це місце роботи водіїв. І треба бути взаємновічливими. Не просто так пройти, як говориться, тому що деякі водії в нас, як говориться, також мають свої і амбіції, і неврівноважені, і, як говориться, і на дорозі буває все. Так, на дорозі дійсно буває різне. Давайте зараз переглянемо знову запис Василя Барановського. Чи були наїзди на пішоходів на зупинках громадського транспорту? Та, власне, яка відповідальність за неправильне паркування транспорту? І яка відповідальність водія маршрутки за те, що він не дотримується графіку руху? Був у нас факт по вулиці Злуки, де водій автомобіля «Дача», порушивши правила дорожнього руху, а саме з крайнього правого положення, почав здійснювати крайнього правого положення на проїзній частині, почав здійснювати поворот, маневр повороту ліворуч, не переконавшись, що в лівій смузі поряд з ним їде автомобіль «Ауді», чим допустив зіткнення з цим автомобілем, та в подальшому даний автомобіль виїхав на автобусну зупинку, де збив трьох молодиків. Водії, які паркуються біля посадкових майданчиків на пішохідних переходах, звісно, вони, це є порушення правил дорожнього руху, відповідно до статті 122 частини 1 Кодексу про адмінправопорушення, на даних водіїв накладається адміністративне стягнення у вигляді від 255 до 340 гривень. Але все ж таки це порушення наражає на небезпеку тих самих пішоходів. Отже, про покарання, про порушення ми почули. І Юрій хотів задати питання до Петра Циславовича. Так, дійсно, я би хотів, ну, скажімо так, я не зовсім погоджуюся з Петром Циславовичем про те, що дуже мало ДТП з пішоходами відбувається за межами пішохідного переходу. Все ж таки, саме на пішохідному переході пішоходи втрачають пильність, вони себе відчувають в перевазі, ті самі телефони. І по розмові, по спілкуванні з іншими учасниками руху, можу стверджувати, що саме на пішохідних переходах відбувається досить велика частина дорожньо-транспортних пригод. Пішохідні переходи є не облаштовані. Я не був в Бельгії, проте я був в Польщі, і рівень облаштування доріг, розмітки дорожньої, пішохідних переходів вкрат переважає наші. Тобто це є і світлофори, мигаючі на світлових сонячних батареях. Тобто водії, їдучи дорогою, особливо в Березовиці, коли йде позаміський цикл їзди, він ще до кінця не перейшовши на міський режим їзди, в'їжджає в населений пункт. І по цій ділянці дороги, дорожній контроль робив запит в Державтоінспекцію, то за 2 роки там було 30 ДТП, 12 травматизмів і 5 смертей. От кілометр дороги – дуже велике насичення ДТП. Тому там дійсно є підземний перехід. Ну, чесно кажучи, підземний перехід – це, напевно, ще більш небезпечне місце для пішоходів. Ніхто там переходом не користується, він не освітлений. Люди просто бояться туди перейти. Там він засмічений. В Європі цю ситуацію виправляють сервісом. Тобто є служби, які прибирають сміття, є служби, які вкручують лампочки, які слідкують за роботою світлофорів.
якщо вони не працюють або працюють в негативному режимі. Тобто ми ніде від того не дінемося, ми мусимо це супроводжувати якимось сервісом. Пан Петрович сказав, що бачите, і закручують лампочки, далі сміття. Я хотів доповнити, колега, може в дискусію те з паном Петровим, все-таки не завжди, навіть якщо і пішохід переходить десь не там, де не пішохідному полосі цих зебрах, все одно ж все-таки є відстань, є гальмівний шлях, є кінець кінців та швидкість, так що не зовсім вже безневинні ті водії. Я вам повинен сказати, ну має бути золоте правило, я водій з історичним стажем, я знаю, якщо людина ступає вже ногою на ту зебру, я вже гальмую, я вже далеко чекаю, хай собі людина пройде. Невже в ці 2-3 секунди водії все чомусь поспішають? Я теж якщо згадати випадок так, на Злуки, коли на Злуки, так, ну чому ж, у нас, так ви кажете, ментальність пішохода, але має бути ментальність водія, подумати, що ти зараз йдеш тої машини, ти будеш тим пішоходом, і ти можеш бути на місці тої самої жертви, як та дівчинка, правда, загинула. І там, до речі, було на зебрі, так же чи ні? Так. Це резонансний там випадок. Там було перевищення швидкості. Абсолютно. Роман Мар'янович, я можу сказати репліку, з якою, напевно, погодяться всі, що самі грамотні пішохід – це є водій. Я буду на цьому наполягати до кінця, тому що водій знає погодні умови, він орієнтується в заносах, більш краще оцінює і прораховує швидкість автомобіля. Водій ніколи не вибіже на чотирьохрядний рух, ото як Петро Цеславич казав, дійсно, є факти, де люди думають, що вони перебіжають дорогу за 2 секунди, а це виходить зовсім не так. І маючи психологію водія, якщо б це довести до пішоходів, травматизму було б набагато менше. І от кого захищати треба, водіїв чи пішоходів, ми зараз зрозуміємо, коли переглянемо відео з реєстратора Анатолія. Якось він їхав на роботу і увімкнув реєстратор. Це давайте зараз. Це вчора 9 хвилин я нічого не вирізав. От як їхав. Так, ми абсолютно готувалися до цієї передачі. От що ми побачили. Зараз ми побачимо відео і буде коментувати пан Анатолій, а в пана Романа ми запитаємо, які травми можуть отримати ті, хто так перебігає дорогу. Отже, де це? Це у нас Київська, мабуть, так. Зараз не орієнтуюся, чи Злуки. Ну, я їхав вчора Київська, 15 квітня, Злуки. Поки що нічого ми такого цікавого не бачимо. Так, так. Нічого надзвичайного, нібито. Так, ну, але хтось вже перейшов на пішохідному переході. На пішохідному переході має право. Продовжуємо далі рух. Тут, знову ж таки, я вам скажу, коли пішохід іде пішохідним переходом, треба все ж таки дочекатися пішоходу, візуального контакту з водієм. Так. Якщо все ж таки є контакт, якщо пішохід бачить, що водій бачить пішохода, а пішохід – водія, тобто йде якесь взаєморозуміння. Анатолій, що далі відбувається? Так. Це було дійсно дуже небезпечно. Біг на дорозі – це водій просто може не зосередити, може не зорієнтуватися в самому. Тут знаєте, на що я хотів би звернути увагу? От стоїть людина, бачите, на узбіччі, от вона чекає, коли їй побігти. Або вибирає для себе, під яку машину кинутися. По-іншому тут сказати не можна. Ну, це те, що сказав колега, бачите, тут візуальний контакт. Або він рухається по землі, або він... Так, от йому зручно тут переходити, він тут переходить. Причому, бачите, він навіть не дивиться ні направо, ні наліво. Правильно, то золоте правило водія, пригальмуй трошки, бо не знаєш наступного кроку цього самого пішохода. Та нема, я пригальмував. Так. То так, якась зйомка трошки пришвидшена. Їхав я, реально вчора, 30-40 кілометрів більше, я не міг збільшити швидкість. Ми мусили пришвидшити, тому що час в ефірі дорогий. А, оце, до речі, це дуже небезпечно. Це на Злуки, не на Злуки, на 15 квітня, от де магазин «Сільповод» з лівої сторони. От стоїть оцей огорожа, але повірте, що вона не заважає. От зараз, в принципі, повинно бути видно. Там перед тим перебігла людина. Ну, тут ще треба рахувати покриття, якщо дорога дійсно є слизькою. То перед тим. Слизько, там... і видимість обмежена, і працюють двірники, так? Та. Я думаю, що водій ніколи би не пішов по такій дорозі. Дивіться, пішла вздовж дороги. Чотирьохрядна дорога, ще й в такому стані. І хоче пройти через... Ага, так, і потім пройти наліво, так? Між машинами.
Чи погано видно звідси? Погано видно. Та-та, вона пішла між ага. Собою. І це вже оце, до речі, ні, це 15-те, це вулиця Київська. Отут зараз, так, пішохідний. Угу. От я хотів звернути увагу, до речі, на цей пішохідний перехід, який от перед базарчиком, там, як називають на вулиці Київській. 15 квітня Київська. Так, фактично, він там купа порушень існуючих будівельних норм і норм, що регулюють правила дорожнього руху. Тобто там з лівої сторони, якщо їхати, ну, от, по Київській, так, повністю цей пішохідний перехід закритий кіосками і так далі. Банерами. Тому, банерами. Тобто, якщо там різко виходить пішохід, його просто не видно. В нічну пору там взагалі він абсолютно не цей самий. Не пане Анатолію, я знаю це місце, я там їжу, бо я там живу. Я знаю, я там завжди їду таким, знаєте, черепашим ходом. Тому що вони вискакують з тих під кіосків буквально прямо під колеса. Там треба просто повзти, а не їхати. І Роман Мар'янович, які травми можуть отримати ті, хто перебиває дорогу в непризначених місцях? Є така місця. Травма, яка називається бампер-перелом, щоб ви знали. Це частіше всього, що буває, це на рівні бампера, ламаються кінцівки, в залежності від того, знову, яка гальмина, діяльність цього автомобіля, яка швидкість, може бути відкриті, закриті переломи. В цьому самому потерпілого, ну, ми малюємо зовсім дикий сценарій, він може просто відкинути на автомобіль, він може отримати важку черепно-мозкову травму. Ну і бувають зовсім трагічні ситуації, коли він попадає під колеса, і додаткова травма за рахунок того, і смертельна травма за рахунок того, що наїжджає на цього потерпілого. Ще раз кажу, дуже багато факторів. Тому я ще раз кажу, я вже, як кажу, не стільки, як, скажімо, минулому лікар, анестезіолог, чи зараз викладач, я кажу просто як громадянин, людина, треба зрозуміти дві речі. Бути водієм і бути тим самим пішоходом. Своє життя, правда ж? Подумайте, той, хто їде за рулем. Ще раз, ми таку гарну тему сьогодні підняли. Ну, не думай про тих зайвих 3 секунди, що ти виграєш, тому що це може бути чиє життя або навіть твоє життя. Не думай про засіб, бо це є метал, звичайно. Так само той пішохід. Ну, розгляньте, зліва, справа. І завжди в цій ситуації, я створю, дуже мені сподобався Бариновський, який чітко сказав приписом, все-таки пішохід більшості правий. Я тут поводжу вам, пішохід більшості правий. Тому що навіть от старші люди, ми сьогодні говорили в дискусії, пам'ятаєте, як той дідок, сіпком, що він кожну машину, і так і є люди. Я знаю безліч моїх колег, які поважають цих старших людей, і ми стоїмо деколи півхвилини, поки він поцюкає і пройде. Ну це ж також людина, правда ж? І, Анатолію, як захистити таку людину, яка, якщо вона потрапила в ДТП, якщо збили? І як захистити водія, якщо йому під колеса людина кинулась сама? Ну, знову ж таки, на що б ще хотів звернути увагу, що відповідальність за порушення правил дорожнього руху несуть не тільки водії, але і несуть пішоходи. Так, звичайно, є в нас в кодексі про адміністративні правопорушення, це якраз порушення правил дорожнього руху пішоходами. Правда, ну, зразу вам скажу, що таке порушення – це штраф від 51 до 85 гривень. Разом з тим, відповідальність водія за те, що він не пропустив пішохода, якщо я не помиляюся, від 225 гривень до 340. Так, так, і Василь Барановський на початку передачі так, також про це. Крім того, тут питання в чому? Питання в тому, я не володію статистикою, і, на жаль, працівники Державтоінспекції її не навели. Чи нас хоча б когось з пішоходів притягнули до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Але, повертаючись до вашого запитання, що робити, якщо так, ну, сталося? Ну, значить, звичайно, в залежності від того, які наслідки цієї дорожньої пригоди, це буде або адміністративне провадження, адміністративна справа, або це буде кримінальне провадження. От, ну, при кримінальному провадженні пішоходу, який, ну, якщо визнано, що винен водій, трошки легше. Чому? Тому що фактично слідчий, який проводить це кримінальне, веде це кримінальне розслідування. Які документи варто зберігати? Ну, варто вони зберігати. Вони раз намагаються домовитися і кажуть, ні, значить, не треба в травмпункті говорити, по-перше, що це було ДТП. Я закликаю завжди в таких випадках, щоб все було офіційно оформлено.
Навіть виходячи з тих травм, я не лікар, але з власного досвіду. Сьогодні ніби все нормально, через певний період часу виникає захворювання, якраз пов'язане з цією дорожньо-транспортною пригодою. З травмою. Довести, якщо ви між собою там договорилися, довести, що була ця дорожньо-транспортна пригода, вже практично неможливо. Тобто, звичайно, що важко, коли сталася така подія, людина в шоці, важко все пам'ятати, все правильно робити, але треба пам'ятати про те, що людина має право на відшкодування, як моральної шкоди, так і матеріальної. Підтвердження матеріальної шкоди – це будуть всі чеки, які затрачені на лікування, навіть на харчування, на проведення медичних там операцій і так далі, і тому подібне. Крім того, так, є право людини на відшкодування моральної шкоди. Тому оці всі, знову ж таки, коли це от сталося ДТП, зрозуміло, що людина думає в першу чергу про своє здоров'я, але можливо, хтось там знайомі, треба попередити, що таке сталося. Ну, і якимось чином знайти коло осіб, очевидців цієї події. Ну, бачите, зараз, в принципі, значна кількість водіїв вже користуються відеореєстраторами. Можливо, звернутися до цих, хто був очевидцями, щоб надали цю пам'ять цього відеореєстратора, чи якимось чином домовитися, обмінятися контактами. Тобто, щоб був візуальний от контроль за цією дорожньо-транспортною подією. Це ж саме, в принципі, стосується водіїв. Я не хочу займати нічию сторону, ні пішоходів, ні водіїв, тому що їхав на роботу я водій, йшов в студію, я пішоход. Але треба бути об'єктивними. І інколи водієві якраз от допоможе оці дані відеореєстратора. Тому що дійсно дуже багато є дорожньо-транспортних пригод, я не можу зараз називати там цифри їх в відсотках, що все-таки пішоходи своєю неналежною поведінкою їх провокують. Хоча пішоходи забувають, що в них, крім прав, як що вони мають право переходити, в них є обов'язки. В першу чергу це переконатися в безпечності виходу на проїжджу частину. Це по-перше. По-друге, зараз особливо от почалася зима, ще водії не перелаштувалися, ще дорожні служби, можливо, не зовсім справляються з цим снігом. Тому попереджувальний сюжет, як боротися з жилетицею, ми ще подивимося. Юра хоче доповнити. Ну, по факту вже пан Анатолій вже сказав за відеореєстратори. На сьогоднішній день я взяв з собою досить доступну річ. Це, тобто, коливається вартість такого пристрою від 200 гривень, ну і там до 1500, там вже в залежності від функцій. І хочу сказати, все ж таки, правда в тому, що ДТП траплялися і будуть траплятися. І якщо відбувається вже ДТП, оця вся фіскальна каральна машина, як правило, пішохід в тому випадку страждає, а вся фіскальна машина націлена на водія для того, щоб покарати його, присікти. І тому такий маленький пристрій може бути досить непоганою доказовою базою якогось облегшення вини. Ну, він може зафіксувати стан дороги на той момент. Це є дійсно. От до слова, про стан дороги. Де більше трапляється ДТП? Там, де дорога ідеальна і водій розслабився, чи там, де дорога погана і водій має стежити за тим, де яка яма і вже не дивиться тоді на дорогу, на пішохода, який переходить з вулиці? Ну, тут однозначно не можна сказати ДТП. Тобто, якщо йдеться про зіткнення автомобілів, тут треба врахувати насиченість руху. Візьмемо вулиця митрополита Шептицького, ринок. Насиченість руху дуже велика, швидкість руху дуже повільна. Тим не менше ДТП стаються, тому що хтось розвертається, пішоходи йдуть з речами. Ну, тобто тут уникнути якогось контакту з автомобіля з пішоходами, якщо така кількість учасників руху, теж майже неможливо. Якщо дорога в дуже незадовільному стані, тоді, звичайно, що рух зменшується, але автомобіль пошкоджується. Тобто це те саме створення аварійності. Тобто він сьогодні пошкодився на вибоїні, а виїхавши там за 2 кілометри, ця вибоїна може стати причиною ДТП. А як щодо розмітки? От до слова, в квітні щось змінилося в правилах дорожнього руху. Петре Циславовичу, от чи взагалі чи дорого
знову малювати розмітку за новими правилами. І чи часто розмітку поновлюють? Ну, нові правила зобов'язали шляховиків виконувати розмітку із штрихом 1:2. А раніше було 1:3. Це рахується... Більше фарби тепер. Більше фарби. Зараз ширина лінії трошки збільшилася. Більше фарби, да, і більші затрати, більше грошей, яких нема. А ефективність яка такої нової? Ефективність буде однакова, на мою думку. Тому що якщо був штрих 1:3:9 і нормально сприймався водіями, ну, комусь, очевидно, захотіли, щоб штрих був 1:3:6. Був 3:9, став 3:6. Понімаєте, коли машина їде з тою самою швидкістю, то у водія той штрих, він мелькає вже. Коли він сприймав 3:9 нормально, то 3:6 у нього вже мелькає, в нього вже штрихи йдуть швидше. Наскільки це для водія краще, я би сумнівався. Ну, але гост є гост. А що скажуть водії? Ну, я вам скажу, розмітка – це є... Як показують, ну, є дослідження світові, що в основну долю уваги водій все ж таки зосереджує на те, що знаходиться перед ним. І на заході стараються більшість знаків малювати саме на дорогах. Тому що водій бачить стрілочки, він бачить полоса суцільна або та, яка є переривчастою, він орієнтується по розмітці на дорозі. Знову ж таки, з введенням нових правил з 2012 року, там появилося досить, ось я маю їх в руках, появилося досить багато пунктів, де основна увага націлена не на розмітку, а на дорожні знаки. Так от, взяти для прикладу, всі ми знаємо вулицю Миколинецьку і оцей міст, який йде через залізнодорожню колію. Там через кожні 30 метрів є знаки по правій стороні, якщо ми рухаємося від вулиці Острозького по Миколинецькій вгору. Через кожні 30 знаків є знак, який говорить про зміну розмітки. Тобто, проїхавши оту відстань буквально там за 2-3 секунди, водій повинен, скажімо так, побачити і проаналізувати 5-6 знаків, які змінюють оцю розмітку. Це ті знаки, як на мене, вони не допомагають зорієнтуватися в русі, а навпаки запутують водія, він менше звертає уваги. Більше того, стандарти, які є, ну, якби по розмітці, передбачали, що є розмітка і поменше речей, які відволікають, то на сьогоднішній день вся повністю дорога в місті засіяна банерами, світловими вивісками, ну, деревами віття, яке заступає. І все це також може бути і це все, причиною однозначно, ДТП. Це все впливає на оцінку Панове, і орієнтацію. Якщо ДТП, в нас просто залишається мало часу, якщо ДТП все ж таки сталося, от які поради, що треба робити в першу чергу і що не треба робити, нам висловлюють в Державній автоінспекції. Давайте переглянемо, а потім доповнимо. В чергу, якщо вже трапилась така дорожньо-транспортна пригода, водій повинен залишатися на місці, свій транспортний засіб залишити на місці, де зупинився. Свідкам також бажано дочекатися приїзду працівників ДАІ. Відповідно, необхідно в першу чергу викликати швидку допомогу для того, щоб відповідно кваліфіковані працівники надали першу медичну допомогу даному пішоходу. От, ну і, звісно, чекати приїзду працівників ДАІ для того, щоб в подальшому ці працівники оцінили ситуацію. І якщо є потреба, значить визивають слідчу оперативну групу, приїжджає слідчий і оформляється дана дорожньо-транспортна пригода. На жаль, не почули мені, скільки часу на місці ДТП залишатимуться співробітники дорожньої автоінспекції. Ніякі знаки треба виставити, щоб привернути увагу інших водіїв, щоб не сталося ще одне ДТП. Ну, тобто, як водій, були в мене випадки, коли дійсно, ну, в мене був, якби з власного досвіду, сталося ДТП на дорозі, потрібно автомобіль максимально зробити так, щоб він привертав максимальну увагу. Тобто це є включення аварійних вогнів,
виставити за 20-30 метрів якийсь знак світловідбивальний, якщо ні, то хоча б гілку, яка є якась на обочині, або з одягу щось, якийсь яркий там предмет поставити. Це, звичайно, убезпечить інших водіїв для того, щоб не відбулося зіткнення і повторне ДТП. Ось, по можливості, оскільки дорога є фактором небезпеки, помилився краще все ж таки, якщо це дозволяють правила, відійти з цієї зони на обочину. Як навчають студентів, які потім стануть лікарями, як вони будуть надавати першу допомогу, ми зараз подивимося. Я от придумав такий антураж, бачите, нашого манекена, змоделював якості водія автомобіля. І умовно вас викликали на ДТП, десь на якійсь там трасі сталося ДТП, і оцей потерпілий знаходиться в салоні автомобіля. Ми зараз визначили знову бригаду. Давайте так, наприклад, коли в мене Юрій, хай буде Юрій лікар. Валя, що не відповідав у нас, будь ласка, будеш наш вечір номер один, Наталка номер два, і вже лишився в нас Володя. Водій. Підходимо, будь ласка, по цьому сценарію, цього потерпілого. Умовно, це є от кабіна водія, і от він сидить на такій позі. Будь ласка, які у вас питання виникають, умовно, я та сама людина, яка викликала до цього потерпілого. Що у вас сталося? Сталося зіткнення, мій автомобіль зіткнувся з цим автомобілем. Мені нічого, а от нього, бачите, він, бачу, стогне, тримається за ліву половину грудної клітки, і весь час каже, ой, болить. Так, я зателефонував в міліцію, вона вже їде, сказала. І от ви поїхали раніше. Пройшло десь 9 хвилин. Не швидко приїхали, я вам вдячний, але рятуйте, я переживаю за цього чоловіка. Так, якщо ми дивимося, чи місце безпечне? Так, місце безпечне, я відключив, як бачите, груз розставив на швидкість, і от стоїть цеглинка під переднім колесом. Дорогі, добре, дякуємо. Так, Валя, на задній сидіння. Наталя, на передній сидіння. Тримаємо голову. Будіть ми. Дозвольте, я буду грати його цього потерпіла, тому я кажу, ой, мене болить, так. ой, доктор, мені важко дихати. Ой, тяжко дихати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 22 дихання на хвилину і пульс 98. Полішки не покрив. Сіотична відтітка покритий потом. Трахея змічена. Так, трахея змічена, в сторону. Дальня шиї. Дальня на гуші. Так, ви зараз надягаєте комірець, так? Так. Я зараз запитую лікаря, які ваші будуть подальші дії? Далі ми транспортуємо хворого в сидячому положенні на щит. Буде ще. Дивіться, що це автомобіль. Ви його транспортуєте з салону автомобіля. Мені дуже важко дихати, я задихаюся, мені важко дихати. Сіння він тримається за ліву половину грудної клітки. Дай доступ. Ваші подальші дії, доктор? Так, міряю артеріальний тиск, вентдоступ. Працювання хворого. Приступаю до елементів тренінгового обстеження. Ой, болить, доктор, і відчувається капітація 3-го, 4-го, 5-го ребра зліва посередньої ключичної лінії. Так, значить там буде коробковий звук і аускультативно, якщо ви зараз послухаєте, буде ослаблене дихання. Умовно, що ми працюємо в рукавичках, так, пам'ятаєте про це. Питання до лікаря. Його болить. Які ваші подальші дії? Ми вводимо рочний трамадол 2 мл. Внутривенно, напевно, так? Так, а скажіть, чому ви зараз не хочете вести, скажімо, наркотичний анальгетик, той самий морфін? Ну, оскільки хворий літнього віку, плюс у нього нестабільна гемодинаміка та дихання, тому я б не рекомендував вести наркотичний анальгетик. На цьому етапі, у нього глибока стадія шоку, так? Так. Який діагноз ви можете виставити на основі первинного торинного обстеження у цього потерпілого? Ну, я можу діагноз виставити як лівобічний пневмоторакс напружений. Так. І ваша тактика буде? Моя тактика – перевести закритий пневмоторакс у відкритий. Добре, будь ласка. Для цього нам потрібен набір для пункту з плоральної функції. Угу. Так,
Це що, яка локалізація? А, друге, третє, між Жабері, посередньо по Чечні. Добре. Кровні аналізи, так. Добре. Умовно пішло повітря. Умовно пішло повітря. Так. Як ви домовлялися? Продовжується оксигенація, так? Оксигенація продовжується. Так. Венозний доступ є. Переливаємо фізіозчину. Так? Так. Так. Ви маєте у цього пацієнта все-таки фатальні показники гемодинаміки, дуже низькі тиск на сон. Так, для цього ми вводимо внутрішньовенну фізрозчину, струминну. Так. І на іншій руці також готуємо вендоступ, куди вводимо внутрішньовенну струминну, розчин стабілізову. Добре. Умовно, що у пацієнта виходить повітря і, в принципі, на якомусь етапі стан пацієнта дещо покращується, зараховуючи комплексно ваше лікування, в тому числі є результат в тому, що гемодинаміка вирівнюється. Тиск вже 90 на 70, сатурація 95. Пацієнт почуває себе дещо краще. Які ваші подальші дії? Подальше ми транспортуємо хворого в травматологічне відділення. Роман Мар'янович, це сюжет, як навчають лікарів. А що наші глядачі можуть для себе запозичити з цього сюжету? Що вони мали би зрозуміти? Так, дуже лаконічно, пані Валентина, тому що знаю, нас обмаль часу завершуємо. Я повинен сказати, що перша допомога, ця, яка починається, студенти продемонстрували те, що може зробити будь-який рятівник. Ви бачите, що є будь-який водій, отримує з тої травми грудної клітки, завжди є підозра на травму шийно-видного хребта. Тому ззаді, ви бачите, забіг умовно фельдшер, а це може бути будь-який рятувальник, отримав голову і шию від подальшого травмування. І далі, що можна зробити, те, що ми казали в початку дискусії, транспортувати цього пацієнта назовні. Немає щита, але можна транспортувати його так, обхопивши його під пахові ділянки і поставивши ногу вздовж хребта, щоб не дати додаткове травмування, транспортувати його з салону автомобіля. Немає ще швидкої, десь на обочину, для того, щоб далі зробити йому комфортне положення. Там травма грудної клітки, як бачите по сценарію студенти, вийшли правильно на діагноз лівобічний, так званий напружений пневмоторикс. Отож, найкраще положення – сидяче положення цього пацієнту. А далі вони спрацювали як швидка. І кисень, і знеболення, і протишокова терапія, і нарешті лікувальна пункція, яка дозволила евакуювати повітря з плювальної порожнини. І в результаті пацієнт став на його стабілізувався, ну, таки на сценарію транспортували стаціонар. І не встигаємо ми поговорити про те, що може бути профілактикою дорожньо-транспортних пригод у зимовий період. І оскільки ми поговорили про те, що причиною є погодні умови, то водії, будьте обережні на шляхах краю. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше і до зустрічі.